Як фінансуватимуться районні ради в 2022 році і як це вплине на жителів громад? Про це сьогодні в студії ми будемо говорити з Миколою Селенком, головою Чернігівської районної ради. Пане Миколо, вітаю вас. Доброго вечора. Почнемо ми з того, що наприкінці листопада голови районних рад відкрито звернулись до президента України і заявили про критичну ситуацію на районному рівні самоврядування. Це звернення підписали 107 голів районних рад, серед них і 4 представники Чернігівської області. Цей лист, пане Миколо, підписали і ви. І розкажіть, будь ласка, що ви мали на увазі в цьому зверненні, коли говорите про критичну ситуацію на рівні районного самоврядування? Дивіться, ситуація насправді в тому, що є кілька блоків у цьому зверненні. Один з блоків стосувався заборгованості, яка виникла вже в діючих районних рад, зокрема за період їх діяльності, тому що є значна частина районних рад по країні, в яких там гроші закінчились у лютому і березні, в них навіть немає фінансового ресурсу розрахувати тих працівників, які вони скорочуються, і здійснити виплати тим працівникам, які звільнялись, коли реорганізовували старі районні ради. Це один блок проблем. Другий блок проблем – це забезпечення, ресурсне здійснення повноважень на субрегіональному рівні, не тільки районною радою. Тобто от у вас назва, насправді мені не дуже імпонує, така мова про здійснення субрегіональним рівнем своїх повноважень і районною радою, і районною адміністрацією через ті програми, які дуже потрібні. Там програма мобілізаційної роботи і територіальної оборони, програма цивільного захисту. Давайте на програмах. Да. Потім проговоримо, так. Да. І третій блок звернення стосувався саме повноважень, функціоналу, тобто якщо є в нас субрегіональний рівень, якщо він сьогодні визначений в Конституції, якщо в нас Конституція не змінюється, то відповідно треба наповнити змістом діяльність і районної адміністрації, і районної ради. Поясніть, будь ласка, субрегіональний рівень, це що ви маєте на увазі? Маю на увазі якраз районний рівень, тобто той спектр послуг, який може надаватись на районному рівні. Мова йде про соціальні програми, мова йде про програми, про які я кажу у плані територіальної оборони, цивільного захисту. Ну давайте тепер про програми. Да. Ви говорите про програми, які в районі має реалізовувати районна рада, так? Разом з районною адміністрацією. Разом з районною адміністрацією. І перелічіть, будь ласка, коротко, що це за програми? Це ті програми, які зручно адмініструвати саме на субрегіональному рівні. На рівні району. На рівні району. От я приведу приклад. У нас 19 громад з 20, крім міста Чернігова, беруть участь у нашій соціальній програмі, в районній програмі, яка називається програма соціальних виплат особам, які доглядають за інвалідами на дому. Ця програма у нас становить не багато, ні мало, а 7,5 мільйонів гривень. Тобто громади надають трансферти, районна рада приймає програму і управління соцзахисту райдержадміністрації адмініструє цю програму, робить виплати. Це дуже зручно. Чому? Тому що громади дали ресурс, і цей ресурс напряму через районний, через одного оператора кошти надходять надавачам цих послуг. З наступного року, питання, да. Яка роль районної ради? Роль районної ради, полягає в тому, щоб цю програму на етапі проєкту відшліфувати, прийняти депутатським корпусом, тому що так виписана в нас законодавча база, що це має працювати через програми. Голова райради укладає договір з кожним головою громади про трансферти, і на підставі цих договорів громади за основі рішень уже своїх сесій перераховують кошти для виконання цієї програми всіма разом. Це зручніше, тому що є один орган, один виконавець цієї програми, управління соцзахисту, який адмініструє. От якраз цю програму через внесення змін у законодавство, постанову Кабміну, наступного року ми не зможемо адмініструвати. Ви говорили ще про програму з територіальної оборони. Так, абсолютно важливе питання. Чому? Тому що ми прикордонний район. І кожна окрема громада, звичайно, може приймати свої програми, але якщо сфера компетенції виходить за межі громади, то треба приймати відповідні районні або обласні програми. І якраз через районні програми, от точно різна специфіка районної програми мобілізації тероборони у Чернігівському і у Прилуцькому районі. Бо один район прикордонний, другий ні. І точно так по всій країні ми беремо. Є райони, які в центральній частині України. Для них це питання не настільки кричуще. Для нас це проблема точно. От ситуація, яка була з біженцями, і ми це все розуміємо. Тому от тут точно програма є актуальна саме на районному рівні.
Нагадайте, будь ласка, зважаючи на децентралізацію, що зараз входить в повноваження районної ради, окрім програм, про які ми з вами поговорили? Ну, до повноважень районної ради належить управління комунальними підприємствами, які в нас є, управління комунальним майном, і, звичайно, також це прийняття бюджету, прийняття програми районної соцекономрозвитку і прийняття відповідних програм на реалізацію програми соціально-економічного розвитку. Ми з вами раніше в ефірах програми «Сьогодні головне» говорили про те, що завдання, які стоять перед районними радами на цей 2021 рік, це передати заклади освіти, заклади охорони здоров'я, культурні заклади, як бібліотеки, наприклад, клуби, з балансу району на баланс громад, на чиїй території знаходяться ці заклади. Яка ситуація з цим в Чернігівському районі і чи виконала районна рада от таке своє завдання на цей 2021 рік? Ці завдання, які ми планували, переважно вони виконані, тому що купа десятки рішень, навіть більше сотні рішень точно про передачу об'єктів освітніх, культурних, соціальних там і медичних у тому числі, ми забезпечили. Ось сесія, яка в нас буде 7 грудня, тобто завтра, ми передаємо Козелецький районний центр первинної медико-санітарної допомоги Козелецькій громаді. І фактично в нас невирішеними два питання залишаються. Це Чернігівський центр первинної медико-санітарної допомоги і Чернігівська районна лікарня, які поки що залишаються у власності районної ради, і органом управління їх є районна державна адміністрація. Тому що які перспективи вирішити це питання? Перспективи вирішити це питання, я думаю, що як варіант це можна вирішити на законодавчому рівні, тому що навіть коли Віталій Безгін був разом зі мною в студії кілька місяців тому, в вашій студії Суспільного, обговорювалось про те, що медицина другого рівня за згодою громади як варіант після внесення змін у законодавство може розглядатись як райрада виконує функцію органу управління в інтересах громад. Тому перспективи можуть бути різними. Або передача однієї з громад, або залишитись у такому форматі, в якому ми знаходимося. Тут усе залежить від того, яким чином законодавець визначить подальшу долю. Пане Микола, з того, яка ситуація зараз, чи готові громади робити внески, дотації, трансферти саме на утримання районної лікарні і первинного центру медико-соціальної допомоги? Районного? На сьогоднішній день всі медичні заклади отримують допомогу від громад. Та сама історія і в Рібках, і в Городні, і в нас з районною лікарнею. Але тільки з тією різницею, що там медичні заклади належать громадам, а тут належить районній раді. Да. Тобто допомога така надходить, вона йде переважно на компенсацію енергоносіїв, і на наступний рік так само ця історія планується. Проблема вся в тому, що Національна служба здоров'я здійснює компенсацію за пакети медичних послуг по якомусь незрозумілому мінімальному тарифу. І того ресурсу, яким володіє і районна лікарня, і Чернігівський районний центр ПМСД, не вистачає для повноцінного забезпечення, згідно вимог чинного законодавства, пацієнтів забезпечення допомоги. І це дофінансовують громади? Це дофінансовують громади, але це абсолютно незначний обсяг, тому що я приведу приклад. Фінансовий план Чернігівської районної лікарні – 120 мільйонів. Громади дофінансовують трошки більше, ніж на 4 мільйони. Тобто це менше 4%. Бо це ви зараз про річний план говорите, це, так? Я кажу про річний фінансовий план комунального, вони ж усі комунальні некомерційні підприємства. Тобто це не якісь там захмарні кошти, це менше 4% від фінансового плану комунального некомерційного підприємства Чернігівська центральна районна. Громади дофінансовують в рівних умовах чи залежно від кількості населення в тій чи іншій громаді? Звичайно, здійснюється розрахунок відповідно до кількості населення, до кількості наданих послуг по пацієнтам. Тобто фінансисти лікарні і фінансисти Центру первинної медико-санітарної допомоги здійснюють відповідні розрахунки і погоджують з громадами ці суми дофінансування. Ми повернемося до того, що з чого ми починали розмову. Мова йшла про відкритий лист. І серед тих, хто не підписав відкритий лист, голова Корюківської районної ради Віктор Чернуха. Чому пан Віктор не підписав, пропоную послухати. В цьому зверненні йдеться про одно єдине. Державо, дай кошти на утримання апаратів районних рад. Не треба мені кошти на утримання апаратів районних рад. Якщо районні ради державі не потрібні, самі районні ради, як орган місцевого самоврядування, то тоді не потрібен і апарат, і не треба ніяких коштів. Нехай
нормально внесе зміни Верховна Рада у бюджетний кодекс, дадуть наповнення районним бюджетам, і тоді ми тут, депутати всі наші, ми розберемось, куди направити ті кошти. Чи на зарплату працівникам, чи на якісь культурно-масові заходи, чи щось побудувати, чи щось купити. Звести проблему, яка існує в державі, на рівні функціонування місцевого самоврядування субрегіонального рівня, тобто на рівні районів, до проблеми виплати зарплати 5 працівникам районної ради, я вважаю, це неправильно. У нас нема проблеми виплати зарплати 5 людям. Вони зато підуть на інше місто роботи, і все буде нормально. Пане Миколо, прокоментуйте, будь ласка. Отже, як ми почули, справа не в зарплаті 5 працівникам, а в тому, що немає грошей для того, щоб депутати здійснювали свою діяльність як районна рада. Абсолютно у цій частині підтримую колегу. Зараз я на два, якщо дозволите, відкоментую свого колегу. Насправді можна відкрити. У зверненні йде не тільки мова про зарплату апаратам, там і про функціонали, про повноваження на рівні місцевого самоврядування районного рівня. Там це все є, можна відкрити звернення, воно є. Але я хочу підтримати колегу Віктора Івановича в тому, що дійсно проблема значно ширша. Проблема в тому, що в Конституції сьогодні 3 рівні місцевого самоврядування. Ну от вони є. От назвіть їх, щоб глядачі це розуміли. Рівень громад, це рівень району, на якому є районна рада, районна державна адміністрація, і це обласний рівень, де є обласна рада і обласна державна адміністрація. І сьогодні якраз проблема в тому, що державна машина на районному рівні, в особі районної державної адміністрації, теж залишається без бюджету, без районного, без ресурсу, яка де-факто є виконавчим органом сьогодні. І вона не може сьогодні реалізувати свої якісь програми. От ми там сьогодні, не сьогодні, а кілька днів тому проводили бюджетну комісію. Районна державна адміністрація подає на бюджетну комісію проєкти програм, де вони хочуть там на ту ж територіальну оборону, на ту ж мобілізаційну роботу, на програми з цивільного захисту, на ряд інших програм, які стосуються розвитку району, а ресурсу того нема. Тому це дійсно не проблема праці в районних рад. В апаратах районних рад вже позалишалось там від 5 до 8, там у когось до 9 працівників. У нас апарат в чому район... проблема тоді? Проблема не у фінансових проблема в тому, що держава на сьогоднішній день не може сказати, чи в нас буде 2 чи 3 рівнева система самоврядування. Дворівнева, тобто громади. Дворівнева це громади і обласний рівень. Трьохрівнева це громади, районний рівень самоврядування в особі районних рад і обласний рівень. От допоки держава не запропонує зрозумілу модель, і до якої ми будемо йти, ми будемо мати цю проблему. Визначаємося, ну ми ж не агітуємо тут за те, що там залишились районні ради. Внесіть зміни в законодавство, запропонуйте формат, що буде 2 рівні, запропонуйте перехідний період, коли нам все доведеться передати вниз, тому що в нас ще є і районний трудовий архів, де громади співфінансують і скидаються на його утримання. У нас є районне БТІ, яке теж, імовірно, якщо буде 2 рівні, доведеться кудись передавати. У нас є комунальне підприємство «Райагробуд», з яким треба теж буде щось вирішувати. У нас є 5 приміщень, частина з яких в оренді, з якими теж, очевидно, доведеться вирішувати це питання. Тобто буде 2 рівні, прописали механізм, швиденько проголосували, там все передали на рівень громад, закрили цю історію. Пане Миколо, на вашу думку, чи потрібен районний рівень місцевого самоврядування? І якщо так, то з якими повноваженнями він може бути? Дивіться, я повторював це постійно в дискусіях у соціальних мережах, у нас є 2 шляхи. Варіант перший. Якщо ми залишаємо ту кількість громад 1400 по країні, у тому числі громади по 3, по 4 тисячі жителів, так звані малі, невеликі громади, то очевидно, значну частину функцій їм буде важко виконувати. Просто дорого, незручно. Так само, як та програма соціального захисту. Якщо громада невелика сама адмініструє її, це треба брати працівника, це треба комп'ютер, це треба програмне забезпечення для того, щоб зробити 4-5 операцій в місяць. Операцій з коштами тобто мається на увазі. Тобто оплачувати послуги того чи іншого спеціаліста. Принцип субсидіарності, він полягає в тому, що якась послуга найзручніше надавати внизу, якась послуга на районному рівні, якась на обласному. Якщо питання стосується суто всередині громади, то це рівень громад. Якщо ми говоримо про пасажирські перевезення між громадами, наприклад, Чернігів-Городня чи Чернігів-Рібки, то це вже питання десь ближче до районного рівня. І от таких питань їх нанизується чимало. Тобто, якщо у нас залишається 1400 громад, то десь можна розглядати субрегіональний рівень. Якщо буде другий етап укрупнення громад,
тому що про нього говорять, бо сьогодні 75% громад є дотаційними. Якщо громади будуть всі там 10-12 тисяч плюс і більше, тоді дійсно логічно можна говорити про двохрівневу систему. Тобто це питання вибору, його треба зробити на рівні експертів, на рівні центральної влади. Ну, але такий вибір поки що не зроблений, і тому районні... І в тому є проблема. І районні ради є. І давайте тепер поговоримо про фінансування. Як закінчуєте рік? Ну, рік ми закінчуємо без боргів. Ми закрили питання по ліквідації старих районних рад. Мова про Куликівку, Куликівську, Козелецьку, Рібкінську і Городнянську. Ми здійснили протягом лютого-березня всі виплати працівникам. Ми здійснили виплати колишнім головам там до півроку, які треба були. Ми позакривали питання, які спільно з громадами, які стосувалися ліквідації районних установ. От там ми закривали і районні терцентри, центри управління районними закладами освіти, культури. Цю всю заборгованість ми закрили. Ми забезпечили на рік роботу апарату. У нас фінансується 7 чи 8 районних програм, поки що повноцінно за рахунок перехідного залишку. Але це все ресурс цього року. Заборгованість з зарплати є? На сьогоднішній день немає. На сьогоднішній день немає, і рік буде закритий, я думаю, що без заборгованості. Але ми зробили суттєве скорочення. Коли я прийшов на посаду, у нас було 14 працівників. З 1 січня у нас депутати затвердили новий штатний розклад, у нас буде 8,7. І ми будемо подалі ми будемо проводити цю оптимізацію, цю скорочення, тому що дійсно ресурсу як такого немає. Ну, якщо Чернігівській обласній раді, вірніше районі, вибачте, вистачає коштів закрити рік, то Новгород-Сіверський не вистачає. Про це нам розповів заступник голови районної ради Володимир Бондаренко. Давайте послухаємо. На сьогоднішній день 5 залишилося осіб виконавчого апарату і півставки техпрацівниця. Ну, у нас заборгованість пів місяця листопада і повністю грудень. Гроші немає. На останньому засіданні пленарного засідання Верховної Ради України було озвучено, що на кожну районну раду буде виділятися 1 297 000. З розрахунку того, наскільки ми порахували, це дуже складно утримати 5 осіб, а комунальні послуги дуже сильно виросли. Навіть деякі послуги в 4 рази, так як отоплення. Ми порахували на 5, без ніяких добавок, нічого, тільки чиста заробітна плата. Це, виходить, спеціаліст головний буде не отримувати, а нараховуватиметься йому 5300. Це смішні гроші, звичайно. От. Вистачить, і якщо на 5 порахувати, вистачить на весь рік. І остається десь приблизно 300 тисяч на комунальні. У цьому році ми вже заплатили 500 тисяч за комунальні послуги. Яка ситуація в Прилуцькій районній раді? Телефоном нам розповів її голова Олег Дмитренко. 2021 рік ми жили на перехідних залишках. Держава не надала коштів для утримання. Ми пішли на режим економії, саме скоротили 8 людей, 5 охоронників, поставили сигналізацію електронну, скоротили одну техпрацівницю і скоротили 2 майстрів комп'ютерного набору. Зараз в апараті працює 8 чоловік. Заробітна плата виплачується вчасно. Ми так і прорахували, що якщо б держава не дала коштів, то нам би хватило до нового року, і ми на 2 місяці всіх би профінансували і закрили районну раду. Фактично її вже треба закривати. Ми виконали свою місію. У нас єдина тільки не передана районна лікарня. В державному бюджеті 2022 року вони передбачили там 1 300 000. Але цих коштів на утримання саме Прилуцької районної ради не вистачає. Максимум їй вистачить на півроку. Це якщо повністю тільки захищені статті виплачувати заробітну плату і податки заробітної плати. 3 мільйони, щоб утримувати районну раду на рік. Пане Миколо, ви хотіли прокоментувати? Я ще хочу прокоментувати один момент. От дивіться, яка історія. Ми сьогодні дискутуємо про це з департаментом фінансів ОДА, з обласною адміністрацією. У нас районна державна адміністрація знаходиться в приміщенні районної ради. У нас департамент сім'ї і молоді знаходиться в приміщенні районної ради юридично. У нас ще ряд державних установ, які на пільгових умовах, там за 1 гривню чи за 1%, на пільгових умовах, тобто вони сплачують оренду по мінімуму, знаходяться в тих приміщеннях, які
на балансі районної ради. Нам треба ці приміщення опалювати, утримувати, підтримувати у їх якийсь мінімальний рівень, нам треба їх охороняти. Це не багато ні мало, але 1400 квадратів пільгової оренди у нас сьогодні є. Ми її говоримо сьогодні державі, ну закрити ж своє питання, принаймні. Свою ж історію, це ж не кошти, це ж не нам треба. Або тоді прийміть законодавче рішення, заберіть у нас ті площі, щоб їх у нас не було. І треба там це для районної адміністрації, забирайте це приміщення для районної адміністрації, тому що для 8, а в перспективі для 7 працівників районної ради нам треба буде один чи два кабінети там, на 12, ну, 14. Метрів квадратів, да, ні, про які ніяк, ви говорите. Ніяк не там 3 чи 4 тисячі квадратів. Верховна Рада прийняла бюджет на 2022 рік. Як ми почули з коментарів ваших колег, для районних рад виділено 1 300 000 гривень на рік на одну раду. На що цих коштів може вистачити? Значить, наш бюджетний запит майже 900 тисяч енергоносії з урахуванням площ спільного використання, з урахуванням тих площ, які ми не можемо здати в оренду. У нас 300 тисяч потреба на охорону двох приміщень по Шевченка 48, там і гаражі, і господарські подвір'я. Тобто 900 плюс 300, 1 200 000 тільки енергоносії з охороною. То фактично є там ще трошки більше 1 000 000 власних доходів, там по мінімуму, можливо, там на 7 чи 8 чоловік на оклади може щось вистачити. Тобто це будемо радити спільно з районною адміністрацією, з фінвідділом РДА. Ну, якою ви бачите, зважаючи на той бюджет, який буде у районної ради наступного року, і на ті повноваження, які має районна рада, що ви будете робити, чим займатися от наступному 2022 році? Ну, ці питання, які ми реалізовували в цьому році, тобто ми продовжимо здійснювати спільно з РДА управління районної лікарні, районним центром первинної медико-санітарної допомоги, це медицина, це два на сьогоднішній день в умовах ковіда дуже два важливі питання, і ніхто ж не чув, що десь ми там не справились з цією функцією. У нас все працює відносно стабільно і надійно в цьому питанні. Ми в ручному режимі займалися забезпеченням кисню там, і так далі. Друге питання. У нас працює досить непогано районне БТІ, показує сьогодні нормальні фінансові результати, які якраз обслуговує жителів сільських територій, надає їм послуги з технічної інвентаризації. У нас працює архітектурно-будівельний центр. У нас працює комунальне підприємство. Тобто ми будемо займатися цими питаннями, плюс ми будемо допередавати певні моменти, які ще там будемо завершувати інвентаризацію, у нас там вилазять десь хвости, десь якісь моменти, от нам виявили, що нам впало... Після передачі закладів після передачі, громадам, от у нас там є фактично банкротне підприємство, яке впало з Куликівки, його треба відправляти на банкрутство, треба шукати під це кошти. Ну і будемо займатися орендними відносинами, ці моменти і ці площі, які в нас є, треба забезпечити ефективне надання в оренду, то принаймні, щоб хоч якийсь ресурс був на підтримку тих же приміщень, які нам у нас є сьогодні. І на завершення ви говорите, що держава має визначитися, скільки рівнів самоврядування їй потрібно. От на вашу думку, чи вдасться це зробити протягом наступного року? Я думаю, вдасться, тому що подали проєкт змін до Конституції в частині децентралізації тиждень тому. Там районний рівень є як опція, тобто якщо громадам потрібно, то вони активізують районний рівень і він з'являється. Я думаю, що це неправильний сценарій, треба тут більш радикально підходити. Або жорстко 2 рівня, або жорстко 3 рівня. Тому там є конституційна комісія, конституційна рада. Я думаю, що будуть широкі обговорення і в областях, і в районах по цих змінах, і якийсь консенсус буде досягнуто. Тобто треба досягнути консенсусу, визначитися з дорожньою картою, а потім уже... Або закривати цю історію, або розвивати. Я ж не кажу, що перший чи другий варіант поганий. Просто визначитись треба. На цьому будемо завершувати. Дякую вам за участь в сьогоднішній програмі. Переглянути наш ефір ви можете на нашому сайті cn.suspilne.media. Є і наш YouTube-канал «Суспільне Чернігів», де ви також можете дивитися випуски програми і випуски новин. Дякую вам за увагу на сьогодні. На все добре.